Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на youtube канал, а також поставити вподобачку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його. Побачити. На початку знову ж таки нагадую про збір для 13-го окремого десантно-штурмового батальйону на дрони. Загалом необхідно зібрати 2 мільйона 100 тисяч гривень. Станом на зараз зібрано 151 тисячу, тому прошу небайдужих долучатися до цього збору. Світлана Пчоловська вона відповідає за нього. В описі під цим відео буде вся детальна інформація про цей збір і реквізити, де ви можете задонатити, і також дам посилання на інстаграм-сторінку Світлани Чоловської. Так? Для того, щоб ви там могли бачити інформацію щодо того, як розвиваються події із цим збором. Тепер щодо теми обговорення. Видання Голос Америки опублікувало інформацію, що американські законодавці сподіваються, що спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон сам винесе допомогу Україні на голосування, але якщо цього не станеться. То вони готові задіяти процедурні методи в обхід спікера, розповів конгресмен республіканець, співголова українського конгресового кокусу Брайан Фіцпатрік під час онлайн-дискусії, влаштованої американською політичною організацією Нов no Лабелс. Ну, ми також про це говорили. Що це один із варіантів, так щоб цей законопроект був проголосований застосувати оцю обхідну процедуру. Але для цього потрібно зібрати там 218 голосів, щоб цей законопроект можна було розглядати в палаті. Отже, за словами конгресмена, існує низка варіантів, як саме допомогу Україні спікер може винести на голосування. Зокрема, це може відбутись у форматі пакета разом із допомогою Ізраїлю та Тайваню, за які вже... Проголосували в Сенаті, або ж у форматі нового законопроекту із додатковими правками щодо Південного кордону США Америки про цей законопроект також раніше ми говорили. Водночас, Фіцпатрік вважає, що найбільше шансів на ухвалення має законопроект, який він та низка інших законодавців презентували 16 лютого. Йдеться про двопартійний законопроект щодо допомоги партнерам та посилення безпеки на кордоні. На відміну від пакета допомоги, погодженого в Сенаті, цей законопроект передбачає 66 мільярдів доларів винятково на оборонну. Допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню без гуманітарної складової для України із цієї суми закладено 47,69, мільярда доларів на підтримку оборони. Із них 13,7 мільярда на ініціативу сприяння безпеці України. Також у документі прописані заходи для посилення безпеки на південному кордоні. США – Вирішить спікер Джонсон, винести цей законопроект на голосування чи ні залежить від нього. Але якщо він вирішить цього не робити, тоді це вже буде наша відповідальність. Ми зробимо все можливе, щоб винести цей законопроект на розгляд. Це може бути через рішення більшості петиція із підписами двопартійної більшості або завдяки низці інших методів. Ми маємо кілька варіантів. Сказав. Фіцпатрік, законодавець, розповів, що регулярно спілкується зі спікером щодо пакета допомоги для України. Щодо його розрахунків, спікера Джонсона я це передбачити не можу, але я знаю за своїми принципами. Він і сам казав про це, коли отримав посаду. Він вірить у досягнення миру через силу, подібно до Рональда Рейгана. Це одна з його засад, у які він щиро вірить. Ну, тут можна сказати, що вірити можна у будь-які засади. А ось наскільки Джонсон готовий їх реалізувати у практичній площині, поки що ми не бачимо, щоб ці ідеали були реалізовані. Однією з причин, чому Джонсон вагається виносити допомогу Україні на голосування, Фіц Патрік називає спрощену форму звільнення спікера, яка діє зараз. І завдяки якій було звільнено його попередника Кевіна Маккарті. ну, в принципі, ми теж про це говорили, що це є острах для Джонсона втратити цю посаду, тому що, до прикладу, Майджорі Тейлор Грін, ультраправа республіканка, вона говорила, що у Джонсона завершується кредит довіри, і якщо будуть виноситись... На голосування законопроекти, які не буде влаштовувати ось ця група МАГа, цю групу точніше, то це може вийти в непередбачування наслідки, так і це натяк на те, що спікер може втратити свою посаду. Є кілька членів нашої партії, які погрожують його звільнити. І в них є низка причин. Ймовірно, 6 чи 7 різних однопартійців мають 6 чи 7 різних питань, через які вони погрожують спікеру. Мовляв, якщо він винесе на голосування законопроект. Фіса законопроект про спостереження за іноземною розвідкою або допомогу Україні, або цілу низку інших питань, то вони його звільнять. Саме тому ви більше ніколи не побачите жодного демократа чи республіканця, який у пакеті правил у перший же день нового конгресу погодиться на правило одного голосу для розгляду відставки. Це буквально паралізує Палату представників, каже Фіцпатрик. Співавтор законопроекту про допомогу партнерам та посилення безпеки на кордоні, конгресмен демократ Джаред Голден не виключає, що його партія може врятувати спікера Джонсона, якщо йому загрожуватиме відставка. За його словами, демократи можуть проголосувати проти його звільнення, але такий сценарій станеться за низки. Умов нехай винесе цей законопроект на голосування або щось подібне до нього, що стосуватиметься кордону України та Ізраїлю, і матиме шанс пройти у Сенаті, тому що це дуже важливо. А також нехай уникне шатдауну та профінансує Уряд Сполучених Штатів Америки. І тоді ми проголосуємо. На захист спікера Джонсона, якщо він постане перед вимогою щодо відставки, демократи також можуть бути частиною цієї дискусії, але не задарма. Наші опоненти мають зробити правильні кроки, бажає демократ Голден. Натомість Фіцпатрік вважає, що їхній законопроект має шанси не лише в палаті представників, але й у сенаті. Мовляв, низка республіканських та демократичних сенаторів, зокрема, ті, які голосували проти пакета допомоги, погоджено раніше готові підтримати двопартійний законопроект Фіцпатріка та Голдена про допомогу партнерам та посилення безпеки на кордоні. Щодо прогнозів у сенаті, той демократ Джо Манчен і республіканець Лінці Грем підтримують наші зусилля, а це багато говорить про позицію Сенату, тому що Лінці Грем голосував проти пакета, який набрав 70 голосів у сенаті. Тож вони обоє підтримують наш законопроект, і така позиція не обмежується лише ними. Я також розмовляв із кількома іншими сенаторами. Багато з них кажуть просто: ми готові підтримати усе, що пройде голосування в Палаті представників. Але саме цей законопроект вже отримує вагому підтримку в Сенаті, прогнозує Фіц Патрік. Ну, ось така інформація подається з боку Голосу Америки навколо. Можливих варіантів, так, додаткових, які конгресмени готові задіяти для того, щоб пакет допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню був проголосований Конгресом, так, і далі пішов на підпис до президента США Джо Байдена. Загалом ми побачимо, наскільки Джонсон, до прикладу, погодиться винести на голосування ось цей законопроект, про який говорить Джаред Голден. і Фіц Патрік. Побачимо, як будуть тривати дискусії навколо цього. Знову ж таки, питання. 28 лютого Палата представників повертається до роботи, але там знову ж таки, першочергові питання, які їм потрібно буде розглянути, вони стосуватимуться державного фінансування США на 2020 Четвертий рік, оскільки ті 12 законопроєктів, про які ми раніше говорили, вони так і не були ухвалені. Ось така загалом історія у нас складається в Конгресі США навколо питання допомоги. Як ви зрозуміли, поки що жодних змін немає у порівнянні з. Попередніми відеоматеріалами, де ми активно це обговорювали, це загалом коротко, що я хотів розповісти у цьому відео. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові матеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобачку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої. Держави, слава Україні! Хай щастить вам!